Жінко, чого ви плачете? Ваш син – герой. Ви що, не бачите? У Хості вшанували героїв Небесної Сотні. 5 років тому, 20 лютого, на столичному Майдані відбулися найтрагічніші та криваві події Революції Гідності. А нині ми у скорботі схиляємо голови перед загиблими активістами. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина. За України волю їх убили, шалений жар тривожних днів. Мітинг реквієм, під час якого хвилиною мовчання згадали тих, хто боровся за територіальну цілісність та суверенність держави, зібрав немалу кількість хостян та гостей міста біля пам'ятника Янголу-революціонеру у міському парку імені Героїв Майдану. Серце плакало, сльози капали, виливала жаль і сурма. Ясний сон, лиш себе вберегти не зміг. Герої не вмирають, допоки жива пам'ять про них, переконані ті, хто прийшов віддати шану майданівцям. Сьогодні трагічна подія в історії нашого життя, в історії нашої України. Адже сьогодні 5 років з тих трагічних подій, які відбулися 20 лютого. Я би єдине хотів, щоб ці події ніколи не повторилися, і щоб це був прикладом хлопці, які загинули во ім'я нашого майбутнього, щоб служили тим високим ідеалом, яким повинні служити. На моє переконання, події, які мали місце в кінці 2013-го, початку 2014-го року, без сумніву, є однією із найтрагічніших сторінок в історії незалежності нашої молодої країни. Тож українці не забули того болю, пам'ятають ту люту зиму і згадують тих, хто віддав життя за правду, волю та свободу, за краще майбутнє свого народу та своєї країни, називаючи їх героями. За всі роки незалежності події на Майдані були найважчими та найстрашнішими. А велика втрата України й досі турбує, й досі болить. Війна на Сході цьому доказ. Пам'ятаємо і не забудемо.